сніданок готовий. Для Макара вівсянка з виноградом, для нас чабату з солями, яйцем і помідорці. Я думаю, що ми зараз не схочемо їсти, бо там зараз сонячно, того пропоную зразу ж піти на пляж. Надіялась, що сьогодні буде краще погода і я зможу залізти, бо я боюся хвиль. Але сьогодні вже більше. А я циклопа, я дуже погано плаваю і не знаю, що тим більше місцини. Нарешті ми сьогодні змогли покупатися. Сьогодні гарна погода. 23 градуси – це максимально комфортна погода для плавання. Ми коли їздили з Боді в Італію, ми все рівно їздили в вересні. І було жарко. Було дуже жарко. В 11:30 вже треба було тікати, бо ми стікали потами. Прям капець. 23 градуси – це ж ідеальна просто температура для проживання і для купання. Єдиний для мене мінус, для Віки – ні, тому що їй так зручно. Це те, що тут камінчики, а не пісок. У мене супер-дупер впливі ноги. Прям капець. І мені важко. Я вчора цілий день мучилась. Я дивлюсь, що в мене вже на ногах подразнення від цього каміння. У мене взагалі перед тим, як поїхати, була тиждень страшна алергія по всьому животу, по всьому торсу. І я ходила по лікарях, витратила купу грошей на всякі аналізи, бо я думала, що в мене може якась хвороба. До всього це була просто така величезна і важка алергія. Коротше, буде просумне. Головне, що я зараз тут, та трошечки боляче, але нічого. А ще так як я погано плаваю, то я не заходжу прямо в море, бо хвилі дуже сильні, я не впевнено почуваюся в таких хвилях взагалі. Я мушу знати, що піді мною є земля, що я точно до неї достаю. І ще коли на мене трошечки попадає на голову вода, я чогось, в мене спрацьовує механізм якийсь навпаки, я замість того, щоб затримати дихання, чогось кожен раз дихаю від страху. Кожен раз потім неприємно, так що я просто на березі, і ці хвилі мене штовхають. Б'ють, дуже приємно потім камінці діставати з трусів із всіх місць і волосся повністю мокре, бо я стояла там як якийсь буйок і в мене били ці хвилі. Що такого я не бачила, надавати першу допомогу, такий цілий автомат стоїть від Philips ще й прикол. Ми тут варимо бульйон, і тільки що така була смішна ситуація, тому що Віка мене питає якісь речі, а я така, що? Взагалі по-різному готуємо таку елементарну страву, як бульйон. Бульйон їмо сьогодні з куркою, а юшечку лишили на завтра. І додамо тортеліннички смачнесенькі. Збираємося гуляти, так? Так. Так. А це таке теж для волосечка і для брів. Чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Лілія. А? Лілія. Лілія так робить? Мама. І мама? Так. А діти? Діда? Хіба діти так робить? Так. Хіба? Так. Вже вирвало? Перестановки. Це тут стояло, в тіні. Розказуй, Макарчик, щось туди в камеру, розказуй. Макарчик. Гарненько вибирались там далеко до Віки з Макаром. Я завжди наперед, бо Макар відволікається на все. Йдемо кудись на піцу. Треба на піку. Піку, а я хочу красти. Пішли ми на піцу. Я думаю, перший і останній раз, бо це зарвельвання. Зараз дізнаємося, скільки треба буде заплатити. Від 2 євро точно. Я вже перший раз бачу на вершковій основі піцу в Італії. Зазвичай в них тільки томатна, взяла маргариту і якась панна, щось там. І таке враження, що не просто вершки влили і всього ніякого соусу. Просто вершки, ловіть. Ми вирішили замовити тірамісу, бо подумали, що його ми точно не будемо тут робити. Так що сьогодні у нас тірамісу. Таке маленьке тірамісу, 5 євро.
Коротше, я поки сиділа, чекала Віку з малим, я заходжу в ресторан, вона каже, нас за 525 робить. Мастер-клас. Прикол. Їм все для Яни подарували. Вау! Що він каже? Ні, дядьому! Ні, Піка, дядьому! Дядьому, ні, Піка! Коротше, ми заплатили 27 євро за дві піци і за два тірамісу. Без водички. Але зато нам зробили таке шоу, що я ні разу не жалію. Дитина довольна, не хоче йти додому. Дитина довольна, чи Іра довольна? І ми довольні, всі довольні. Але додому треба йти макарчик, холодно, йдемо додому, побігли! Ранок, добре, коли ти встаєш, ти почекає їда, гарнесенькі люди, Макарчик. One hour later. Макар просто сидів, сів біля нас, і ми з Вікою бою сиділи, і дитина впала, розсекла бороду. Горе, мама. Мама зато спасла від стресмозку вже. Сижу, як бомжиха, на парковці, просто це єдине місце, де я себе сижу, мене не чіпає. І тут тінь, тому що там на лавці дуже жарко. Так от виглядає лікарня, вона гігантська. Зараз я вам покажу вид з неї. Ось такий от красивий вид на море з цієї лікарні. Там вже прикольно так косили травичку. Ну так себе лежиш в лікарні, хоч дивишся на красивий вид. Хоча я думаю, цих людей не дивується, вид повинен тут живуть. Макарчик, де ми? Ми приїхали в лікарню. Бо ми з Макарчиком розсікли бороду. Покажи, де Буба? Світиться. У нас такі тут показники показали. Молодець, Макар! Дивись! Патичинько! Патичинько! Макарчик, ти герой! Ти витримав? Так. Що тебе там є? Покажи. Такий пластир? Це Буба. Буба. Лікарка тобі допомагала, так? Лікувала тебе. Зустріли по дорозі фігове дерево, як справжні українці нарвали собі попри дорогу. Що ми зготували тортиліні. Бульончик вчора вирішила просто з макарончиком. А сьогодні тортилінчики. Я таки в цих тапках ходжу, які в хаті вийшла. Секо, пресеко. Я думаю, тебе нашого якісь дурні знімаю. Це що? Секо, пресеко, це все рад. Це... Каршоці. Це органіко. На застіжках. Там просто відкриті баки, як в нас в Україні. А тут ще ключик. Ти, щоб, не дай Бог, хтось. Крим 2002 продовження. Як то кажуть, карма із забіч. На безплатному пляжі розстелили чуть-чуть, так насіли попками. Ой, на платному. Бертки вонесем додому. Я надіюсь, ви взагалі чуєте цей звук, тому що мій айфон теж поплавав чуть-чуть. Це кастомний чехол. Made in Celle Liguria, Italy. Віз Italian Mood. Щось нафіксує. Добре, що я підняла шопери і спозла хоч інстакс. Я би плакала, якби то я спозла. Таке мокрет, таке божезне. Людина, яка не п'є алкоголь, якої її завжди водять вдома. Водять буде мною гарним. Як це бляха робиться? Вау! От
тебя получилась паэлья через ризотто. Короче, не до ризотто, а перепаэлья. Что такое?